Подільська панорама до вашої уваги. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. «Молодь проти» – активісти молодіжної організації «Січ» відреагували на конференцію місцевого осередку комуністичної партії. Вперше до прикордонних військ з 1 квітня розпочинається весняний призов. Через фінансові труднощі зважився на суїцид. В обласному центрі поліцейські врятували чоловіка від самогубства. Члени обласної молодіжної організації «Січ» влаштували акцію протесту у Хмельницькому через зібрання обласного комітету Комуністичної партії України, що відбулося 16 березня. Біля місцевої макаронної фабрики активісти розлили червону фарбу та прив'язали до дверей копію закону про декомунізацію. Бо вважають, що саме на підприємстві, яке очолює перший секретар Хмельницького обкому Компартії, і відбувся пленум комуністів. Далі Надія Драганчук. Під стінами Хмельницької макаронної фабрики зібралося більше поліцейських, аніж активістів. Сюди прийшли через зібрання Хмельницького обкому Компартії України. Відбулося воно 16 березня. Представники обласної молодіжної громадської організації «Січ» переконують, конференція відбулася саме на цьому підприємстві і вважають зібрання незаконним. Тож нині вимагали пояснень від директора підприємства, котрий і є першим секретарем обкому Компартії України. Йдеться про Ігора Корнійчука. Згідно закону України про декомунізацію, який ми сьогодні також йому принесли, комуністична партія України, будь-яке її пропагування, пропагування радянських символів та їхніх діячів є законом України заборонено. Вони себе активно все пропагують, активно вони сьогодні займаються цією діяльністю. Та спочатку хлопцям довелося поспілкуватися з правоохоронцями. Як виявилося, протестувальникам немає 18 років. Та й про акцію вони не заявили, як того вимагає закон. Якщо вдадуться до радикальних дій, їхніх батьків можуть притягнути до відповідальності, пояснив начальник управління превентивної діяльності головного управління Нацполіції в області Дмитро Міхалець. Ми їх попередили про відповідальність за проведення акції несанкціонованої. Ми також попередили їх про відповідальність, якщо вони будуть чиняти якісь хуліганські дії. Вони попереджені, ми не можемо заборонити або випроводити їх звідси. Активісти таки зробили спробу потрапити на підприємство, та охорона двері зачинила. Пояснили тим, що на цю годину фабрика не працює. Тож хлопці прив'язали до вхідних дверей копію закону про декомунізацію. Поблизу Хмельницької макаронної фабрики розвісили фото із зображеннями жертв комуністичного режиму, а ще облили сніг червоною фарбою. Директора Хмельницької макаронної фабрики, першого секретаря обкому комуністичної партії, на місці не було. Ми зв'язалися з ним телефоном. Ігор Корнійчук запевнив, на території підприємства конференція комуністів не проводилася. Ми проводили в мене вдома. Там актовий зал навряд чи у вас таки є вдома? Як на фотографії? Ну, ви хочете, щоб я кругом розказав, щоб я далі в цьому місці не зміг проводити. На одному із приватних підприємств в районі ми проводили зібрання. Що ж до законності таких зібрань, Ігор Корнійчук повідомив, що наразі питання про право існування комуністичної партії вирішується в судах. Рішення ще немає. Це підтвердили і в прес-службі СБУ в області. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Штраф у 42,5 тисячі гривень за неподання декларації призначив колишньому посадовцю ХС Нетішинський міський суд. Крім того, чоловік не матиме права впродовж року працювати в органах місцевого самоврядування. Про це повідомили у прес-службі Хмельницького апеляційного суду. Колишній начальник одного із відділів навчально-тренувального центру ХС мав би задекларувати свої статки за 2016 рік. У суді обвинувачений пояснив, що його посади не було у переліку посадовців Хмельницької атомної, затвердженому генеральним директором для е-декларування. А в 2016-му він звільнився. Вирок наразі може бути оскаржений в апеляційній інстанції. З 1 квітня на Хмельниччині розпочинається весняний призов. На строкову службу до лав Збройних сил та інших військових формувань відправлять 705 юнаків краю. Цієї весни вперше покличуть і у прикордонні війська. Про це повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. Вік призовників – від 20 до 27 років. Якщо ж новобранець проігнорує повістку військкомат, йому загрожує штраф до 119 гривень. За повторне правопорушення доведеться сплатити до 255 гривень. Окрім адміністративної відповідальності, ухилянту може загрожувати і кримінальна. За ухилення від призову на строкову службу передбачено відповідальність у вигляді обмеження волі до 3 років. Кримінальна відповідальність настає тоді, коли вже є явні ознаки того, що особа
не прибула в військовий комісаріат на виклик. Рибалку, який провалився під кригу, врятували у Хмельницькому. Про це повідомили в прес-службі обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Чоловік рибалив на Дубівському ставку за 30 метрів від берега. Про те, що він провалився під лід, рятувальників повідомили перехожі. За допомогою човна рибалку витягли з води і передали медикам швидкої, які доправили чоловіка до Хмельницької міської лікарні. Після надання допомоги йому дозволили залишити медзаклад. Ви дивитеся «Подільську панораму» і далі анонс її другої частини. Через фінансові труднощі зважився на суїцид. В обласному центрі поліцейські врятували чоловіка від самогубства. Середньовічні укріплення частини 19 століття. У середмісті Хмельницького можуть натрапити на історичну знахідку. Новини спорту. Хмельницький новатор готується до матчу з Харківською юридичною академією. Через фінансові труднощі намагався вкоротити собі віку 39-річний чоловік. Він погрожував скочити з мосту на вулиці Степана Бандери у Хмельницькому. Здійснити задумане йому завадили поліцейські. У патрульній поліції області повідомили, що чоловік був на підпитку. Подробиці у сюжеті Юрія Курочки. Свідками того, як чоловік погрожує скочити з мосту, стали десятки хмельничан. Вони викликали поліцію, розповідає інспектор 2-ї роти управління патрульної поліції міста Хмельницького Андрій Квицень. З розмови у чоловіка певні фінансові труднощі. Він при цьому перебував з ознаками алкогольного сп'яніння. Намагався вже стрибнути з даного моста, тоді дія обхватив його, вже тримаючись там за трубу однією рукою, обхватив ногами, тобто зафіксував його таким чином. І вже тоді цивільні люди і також працівники поліції, поліції охорони, і нас вже двох витягнули за огорожу. Після цього швидка транспортувала чоловіка в один із медичних закладів Хмельницького, повідомили в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, у який саме медики не кажуть. На весну припадає пік самогубств, каже головний лікар обласного психоневрологічного диспансеру Лілія Брухнова. Медик пояснює це зміною в організмі рівнем серотоніну, який відповідає за настрій. Недостатність вітамінів, недостатність медіатора серотоніну, який відіграє дуже велику роль в таких депресивних настроях, якраз приводить до того, що люди покінчують життя самогубством. Велика кількість психотравмуючих ситуацій, стресів можуть приводити до суїциду. Також може бути зловживання алкоголем або іншими психоактивними речовинами. Поліцейський Григорій Клінтухов запевняє, людину, яка намагається скоїти самогубство, можна врятувати. Насамперед потрібно встановити з нею контакт. Підтримувати якусь розмову до приїзду працівників. Так, але знову ж таки не піддавати себе ніяким будь-яким ризикам. Обережно треба бути в даних ситуаціях. За 2 роки у Хмельницькому патрульні виїжджали на 21 випадок, коли люди намагалися скоїти суїцид, повідомив речник управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. І в процесі перемовин вдалося врятувати 19 людей. Юрій Курочка, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. До інших тем, працівники Кам'янець-Подільського державного музею-заповідника взяли участь у міжнародному танцювальному батлі. Він став репетицією перед конкурсом, що стартує 16 квітня. Це будуть 5-ті світові змагання за звання найкращих танцюристів поміж музейників. Минулому році на конкурсі було представлено 41 музей з 10 країн. Організовують змагання музейники зі Сполучених Штатів Америки. Вони вважають подібні заходи частина тімбілдингу, яка згуртовує колектив. Частину згорілого Проскурова початку 19 століття можуть знайти на місці будівництва нового торговельного комплексу. Підготовчі роботи для його зведення розпочалися на перехресті вулиць Соборної та Староміської. Під час розчистки території і виявили горілий культурний шар, розповідає завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області Сергій Шпаковський. Про які ще можливі знахідки говорять археологи та пам'яткоохоронці, дізнавалася Надія Драганчук. Частину згорілого Проскурова 19 століття можуть знайти на розі вулиць Соборної та Староміської. Про це повідомив археолог Сергій Демитко. Нагадаю, на ділянці, яка знаходиться в історичній частині міста Проскурова, почалося будівництво 5-поверхового торговельного центру. Під час підготовчих робіт археологи та пам'яткоохоронці побачили горілий культурний шар. Можливо, ми сліди тих будівель можемо знайти під підвалинами вже будинку 19 століття. Є така надія. Можливо, потрапимо просто на вулицю, проїжджу частину, тобто там нічого не буде, хіба що випадкові знаки.
Ще одне припущення щодо знахідок на цій території озвучив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області Сергій Шпаковський. На думку спеціалістів киян, які розробляли історико-архітектурний опорний план, можливо, там знаходилися якісь укріплення пізньосередньовічні, в тому числі, можливо, це було замчисько, а можливо, якісь міські укріплення міста. Але це треба досліджувати. За словами Сергія Шпаковського, ділянка на Соборній 12, згідно з проектом історико-архітектурного опорного плану, входить до історичної частини міста Проскурова. Тож усі будівельні роботи тут будуть проводитися під наглядом археолога. Наразі будівельники розчищають територію та знімають верхній шар ґрунту, після чого ділянку просканують георадаром. Надія Драганчук, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Другий матч 1/4 фіналу чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги. Хмельницький «Новатор» зіграє 28 березня. Його суперником у домашньому матчі стане Харківська юридична академія. Виїзний матч з харківським клубом для хмельничан закінчився перемогою. Минулої суботи команди зіграли з рахунком 3-0. Якщо в другому матчі 1/4 фіналу новаторці виграють, то перейдуть до півфіналу. З нагородами повернулися з 4-го міжнародного турніру з художньої гімнастики хмельничанки Валерія Колесникова, Анастасія Будяй та Діана Віденко. Про це повідомила їхній тренер Олена Реб'єва. Змагання під назвою «Кришталеві булави» відбувалися у Львові. Хмельничани здобули бронзові нагороди, змагаючись із 350 суперницями з України, Польщі та Молдови. Валерія Колесникова стала бронзовою призеркою в загальному заліку, Діана Діденка – у вправах зі скакалкою, Анастасія Будяй – у вправах з обручем. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.